Ну, спрогнозувати можемо, в принципі, але це теж певна ймовірність, оскільки Міненерго ще не визначилося, Кабінет міністрів не визначився з кінцевою ціною. Розробляються варіанти різні. Ну, найбільш ймовірний варіант – це коли до 100 кВт-годин, саме для побутових споживачів, ціна залишиться та ж сама – 2,64 гривни за кВт-годину. А те, що буде споживатися десь вище 100 кВт-годин, то буде коштувати, ну, десь, я думаю, в районі 4,5-4,8 гривень за кВт-годину. Оце такий базовий варіант на сьогодні проробляється. Я вважаю, що він найбільш ймовірний, але на 100% можна буде сказати про це лише тоді, коли буде прийнята відповідна постанова. Це і є диференціація, коли людина платить, чи сім'я платить менше, чи менше споживає до 100 кВт-годин, а коли більше, значить, споживає, тоді різко збільшується ціна. Ну, дійсно, було абсолютно несправедливе розподілення лімітів, тому що, ну, в деяких регіонах майже не відмикали от останні тижні електричну енергію, не застосовували графіки погодинних відключень. Ну, навіть сьогодні, якщо подивитися, там багатьох регіонів, там 1-2 години застосовуються графіки відключень, по Києву там більше 8 годин. Тобто на сьогодні практично найбільше навантаження в зв'язку з дефіцитом електричної енергії несе населення Києва, тобто кияни, да. А чим це викликано? Ну, по-перше, це викликано тим, що методика, по якій діє лімітування електричної енергії за регіонами, вона не враховує рівень критичної інфраструктури в тому чи іншому місті. В Києві дуже багато критичної інфраструктури, яка працює не тільки для киян і не стільки, а взагалом для всього населення України, для всіх громадян. Тобто різні міністерства, відомства, державні компанії і так далі, які споживають дуже багато електричної енергії. І тобто, а це все попадає під ліміт, і населенню практично залишається тільки, значить, мінімальні ліміти, тільки після того, як вибере ці ліміти критична інфраструктура. І в результаті такі ми маємо серйозний перекос, коли в одному регіоні там майже не відключається, а в іншому регіоні там по 8-12 годин відключення. А в зимовий період просто, якщо ці ліміти не поміняти, то виникне ситуація, коли взагалі в Києві майже не вмикатимуть для населення електричну енергію, оскільки просто буде настільки великий дефіцит і настільки нерівномірне розподілення, що просто ситуація може бути надзвичайно критична, от саме в Києві, через ці недолугі розподілення лімітів. Ну, ситуація буде надзвичайно складна, навіть в літній період, оскільки атомні блоки у нас виходять на пік ремонтної кампанії. На сьогодні 3 блоки атомні у нас в ремонті, далі ще будуть виходити в ремонт. Тобто десь в липні у нас створиться мінімум потужності в енергосистемі і максимум споживання, оскільки через спеку збільшиться використання кондиціонерів, холодильного устаткування. І це може призвести до ще більшого дефіциту електричної енергії і більш жорстких графіків годинних відключень в країні. Десь в серпні-вересні ситуація може стабілізуватися, коли атомні блоки будуть виходити з ремонту і підключатися в мережу. Але, знов-таки, взимку ситуація десь з жовтня-листопада місяця, ситуація теж різко погіршиться.